Традиційно о цій порі програма «Після новин» на телеканалі «Чернівецький промінь». Сьогодні говоримо із Антоніною Бабюк, керуючою справами виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Антоніно Анатоліївно, вечір добрий, знову ж таки рада бачити, але хоч і непроста в нас сьогодні тема – тарифна війна. Тим паче, що, знаєте, найцікавіше те, що впродовж останніх 3 днів, знову ж таки зачепимо міського голову, щодня змінювалися його розрахунки щодо підняття тарифу. Там було 9, 10 гривень, 7, 50 і так далі. У вівторок міська комісія СТЕП ТНС дала дозвіл на рух маршруток, але в режимі спецперевезень. Вчора автобуси таки не вийшли на маршрут. Здивувалася вчора аргументація Олексія Павловича щодо підняття тарифу, мовляв, якщо дорого, він каже чернівчанам, то не їдьте. Добирайтеся як хочете, як ви добиралися, в принципі, 3 місяці поспіль. Яка позиція виконавчого комітету? Чи, власне, дослухався сьогодні виконком до Каспрука підняти тариф до 10 гривень? Чи ще, можливо, до якоїсь іншої позначки? Вітаю, вітаю, шановні чернівчани, вечір добрий. Справа в тому, можливо, і не дуже добрий, тому що тариф таки підняли. Правда, не до 10 гривень, а до 7, і не на всіх маршрутах. Якось трошки воно... не дуже логічно все виходить. Я не буду говорити про позицію, яка позиція всіх членів виконкому, буду говорити суто за себе. Говорила про це на засіданні виконавчого комітету і до засідання, і буду говорити зараз. Просила перевізників возити чернівчан по 5 гривень, як і до карантину. На час карантину? Для мене... є неприпустимим піднімати будь-які тарифи, будь-які ціни під час карантину. На сьогоднішній день чернівчанам і так не солодко. Дуже багато людей не працюють. Дуже багато людей працюють на 30%, на 50% заробітної платні. І піднімати зараз ціну, чомусь, коли у магазинах почали піднімати ціну під час карантину, люди писали мародери і таке інше, це неприпустимо. Скажіть, будь ласка, хіба припустимо сьогодні те, що робимо ми? Моя позиція була однозначна, і я її висловила і сказала. Я задала питання, хоч одне місто в Україні підняло тариф під час карантину. Я зверталася до перевізників і також їм говорила, шановні, ви є громадою міста Чернівці, ви також є членами цього суспільства. Будь ласка, коли важко, коли така складна ситуація у нас, війдіть в положення чернівчан і під час карантину не піднімайте тариф, возіть по 5 гривень, як і раніше, дасть Бог, закінчиться карантин, ми увійдемо в звичне русло. Тоді подасте економічно обґрунтовані тарифи, ми їх розглянемо, прорахуємо. Якщо є економічно обґрунтований тариф на 7 гривень, на 8 чи на скільки там, ми, звичайно, що будемо його коригувати. Але це має бути обов'язково підстава. На сьогодні ми говоримо про те, що нафта здешевіла, що пальне впало в ціні, тобто перевізники давали на розрахунки ціну пального 22 гривні, 18 гривень, а сьогодні мій колега, член виконавчого комітету, чітко заявляє, що пальне в опті 14 гривень. Якщо пальне знизилося в ціні, а ми піднімаємо тариф. Нелогічно, нелогічно, та ще й в період карантину. Говорила також про те, що якось воно виходить, що внесли в порядок денний тільки якісь там одні маршрути, Калинівський ринок не внесли в цей перелік. А чому ви не внесли Калинівський ринок? Навіщо ви його тоді відкривали, дозволяли підприємцям працювати, якщо туди не можуть доїхати покупці і самі підприємці? Треба розуміти, що не всі підприємці мають авто. Підприємці, а особливо продавці, які працюють так само на зарплату у приватних підприємців, вони їздять тільки громадським транспортом, бо в них немає своїх авто. Саме тому на комісії з надзвичайних ситуацій просила запустити рух тролейбусів до Калинівського ринку. Дякую, що колеги прислухалися. 5-й тролейбус буде їхати до Калинівського ринку. Від завтра? Він вже мав би їхати ще від позавчора, від того часу, коли комісія засідала.
мав би їхати. І ще один, здається, щоб я не помилилася, нумерацію тролейбуса від Дріжджзавода до Калинівського ринку, спарений ХЕС ще буде їздити. Тобто підприємці Калинівського ринку також мають працювати і мають до них їхати покупці. Звичайно. Для того, щоб люди розуміли, як будуть їхати покупці, тому що це не відновлений рух громадського транспорту, це просто перевезення, довезення працівників на роботу. Тому що постановою Кабінету міністрів поки що не відновлений, не дозволений рух громадського транспорту. Але у громадському транспорті, в тролейбусі чи в маршрутках люди можуть їздити по спецпроїзних, про довідці з місця роботи, про свідоцтво про підприємницьку діяльність. Тобто, як будуть їхати покупці, хто буде їхати, бо задають питання мені в соціальних мережах, а як покупці будуть їхати на Калинівський ринок, якщо ви дозволите тільки по спецпроїзних або про довідка з місця роботи. Так покупці ж працюють, як, хто в нас покупці? Ті ж самі лікарі, ті ж самі працівники, які працюють. Тобто не будуть їздити в громадському транспорті пенсіонери, бо це група ризику. Але сьогодні повернемося до того, про що ми почали, про те, що тариф підняти, не підняти. Для мене, ну, я собі вже давала не один раз слово про те, що я не буду не апелювати до міського голови, не згадувати його, тому що просто, ну, чесно кажучи, вже це переходить всякі межі. Але коли людина починає розмову з того, що 10 гривень, приватні перевізники вимагають 10 гривень, так. Сьогодні треба їхати по 10 гривень. Є, я от заскрінила собі, маю його і пост, і дає інформацію інші. І де він говорить у своєму фейсбучному стрімі. Так, де він говорить в стрімі про це. На другий день на засіданні виконавчого комітету міський гривень. Голова чітко говорить. Я не бачу зараз такої нагальної причини, щоб піднімати ціну більше, ніж 5 гривень. Я не бачу зараз ніяких аргументів 5 гривень. Сьогодні він вже говорить про те, що треба 7 чи 7,50. Коли члени виконкому починають обговорювати, що, напевно, піднімати ціну для тих маршрутів, які не пересікаються з тролейбусами, вийшла, ну, чесно кажучи, така більберда, така каша, що навіть багато членів виконавчого комітету, чиновників міської ради, перевізників, сам міський голова не розуміли, про що йде мова від того всього, як мають зрозуміти чернівчани. Чернівчани, які слухали сьогоднішнє засідання, вони не розуміли, про що йде мова. Тому я десь пропонувала, колеги, взяти перерву. Проєкт рішення мав бути чітко прописаний. І я про це говорила. А скажіть, будь ласка, ви говорите зараз, що на період карантину ціну піднімаємо до 7 гривень, після карантину ми її опустимо. Ну, навіть така фраза «на період карантину», коли багато чернівчан не працюють, коли складна фінансова ситуація у 80% мешканців, ми піднімаємо ціну. А після карантину ми її опустимо. Ну, хтось вірив в те, що після карантину, звичайно, її що опустять. Ні. Тому так, тариф треба регулювати. Так, звичайно, перевізники – це є ті ж мешканці Чернівців, це є та ж громада міста Чернівці, це є, ми всі разом живемо в цьому місті. Звичайно, що в них не благодійний якийсь проект, а комерційний проект, де вони прийшли заробляти. Але ще раз кажу, все має бути прозоро і все має бути чітко згідно законодавства і згідно правил, які прописані. Чому ми якось все, щоб не робилося у нас у місті, воно все робиться отак, перескакуючи через голову, з ніг на голову перевертається це все, маніпулюється, починаються якісь образи, перебивання, перебиває членів виконкому, перебиває перевізників. Прийшли мешканці міста, які хочуть висловити свою позицію, якусь там пропозицію надати. Він не дає їм слова, він їх перебиває. Шановні,
мешканці міста мають право на обговорення громадських висловити свою позицію. Вони за підняття тарифу, вони проти підняття тарифу. Не можна без їхньої участі приймати будь-які рішення. А тим більше перебивати, ніякої тобі поваги. Сьогодні для мене була така межа, після якої важко десь поважати людину, яка так себе поводить з мешканцями, з усіма. Тобто, не буду більше про це говорити, буду говорити про міського голову, не хочу говорити, тому що для мене сьогодні стало зрозуміло повністю. Він не є на стороні громади міста, він не підтримує мешканців Чернівців, він суто діє тільки так, як політично йому буде вигідно. Тобто, якщо людина, яка говорить, давайте не про політику, давайте не будемо чіпати політику, чітко розумію, що ця людина буде говорити про політику, і ця людина буде маніпулювати саме для своєї вигоди в політичному просторі. Тобто, хоче сподобатися, не говорить про те, не робить те, що принесе користь, і от така, тому виходить біліберда. Для мешканців Чернівців сьогодні не є вигідним підняття тарифу в карантин. Все, однозначно. Далі про те, що проголосувалося. Чесно кажучи, я би хотіла вже побачити готове рішення, яке я буду візувати, з усіма пропозиціями членів виконкому, з усіма пропозиціями департаменту житлово-комунального господарства, з усіма пропозиціями міського голови. Зараз його відкоригують, приведуть відповідність і принесуть мені на візування. Я його побачу, тоді чітко зрозумію, чи є там що візувати, чи немає що. Але для мене основна теза сьогоднішнього засідання була теза сьогодення. В період карантину не можна піднімати ціни, не можна піднімати тарифи. Абсолютно неприпустимо це. До речі, я з вами абсолютно погоджуюся. І така ще ремарка. Я дуже добре пам'ятаю, як, в принципі, Олексій Павлович буквально із засідання виконкому просто втік. Тому що, не знаю, безпідставно він собі дозволяє ось такі речі робити. Це вже трошечки інший бік, але тим не менше, коли господар, коли очільник міста показує свою позицію, що йому не чхати на чернічан, я думаю, що в принципі можливо би надалі чернічани мали би прозріти. Повертаючись до теми громадського транспорту і так далі. Світлана, так. Одну хвилиночку, тільки скажу, що втік він саме після фрази «треба брати на себе відповідальність». На що я попросила Олексія Павловича, так залиштеся, тому що рішення про коригування тарифів, воно надзвичайно важливе і відповідальне. Він сказав, що в нього важлива зустріч. Тобто, якась важлива зустріч, ніж те, що стосується самих чернівчан. Однозначно, що це неправильно, і міський голова тікає від відповідальності завжди. Він жодного дуже такого критичного і непростого рішення не приймає сам. Він зразу це рішення кидає або на виконавчий комітет, або на міську раду, для того, щоб це було колегіальне рішення, а не його одноосібне. Щоб, колегіальне рішення. Рішення колегіальне, це значить, несуть відповідальність багато людей, а не він один. Але не він. Звичайно, це традиційно, це ми спостерігаємо впродовж останніх років. І тільки зараз це все, загострюється. І ще одне, Світлана, міський голова за останній рік плювати хотів на закон, на регламент міської ради, виконавчого комітету. Він плювати хотів на дотримання якихось правил, він плювати хотів на звичайну таку людську якусь толерантність, повагу, якісь норми етичної навіть поведінки. Він плювати хотів на це все. Він порушує закони, порушує регламент. І єдине, що відповідає з посмішкою, я вас почув там, але буду робити те, що вважаю за потрібне. Плювати він хотів на інтереси чернівчан, плювати він хотів на те, що люди не мають грошей і їм важко платити такі кошти. Говорячи про те, що перевізники не поїхали б за 5 гривень, та повірте мені, що поїхали б через день, через два, один, двоє, троє, а там би підтягнулися всі і поїхали би за 5 гривень, повірте. Тому що коли перевізники давали розрахунки до карантину,
карантину вони заповнюваність автобусів давали від 32% до 50%. А сьогодні їм точно так же дається возити 50%. То кілька місяців тому це був прибутковий для них бізнес, 5 гривень тариф, а під час карантину це вже не прибутковий. Ви, шановний Олексію Павловичу, навіть не спробували, чи поїдуть перевізники. А я знаю, що вони би поїхали. Вони би поїхали на 5 гривень. Тільки треба було не стібатися з того, що я звернулася з проханням до перевізників. Шановні, давайте підтримайте наших чернівчан, введіть в їх положення. Поїдьте на період карантину за 5 гривень. Він почав з цього стібатися, йорнічити, перекривлювати, викатувати очі, кричати, перебивати членів виконкому, не давати їм сказати слово, навіть ті членів виконкому, які ну, десь спокійно завжди змовчують, щоб з ним не встрявати в суперечки. Сьогодні, да, сьогодні просто вже не витримали оцю маніпуляцію і це все. На жаль, і насправді ще зазначу, що в принципі ну надто некоректно, коли йде засідання виконавчого комітету, і не тільки виконавчого комітету, але собі мер дозволяє вести переписку, відповідати на коментарі у соцмережах і так далі. В принципі, це не та поведінка, яка вимагається від очільника міста. Але якщо ми говоримо знову ж таки от про громадський транспорт, зараз виходить така ситуація, що в принципі так тролейбуси ну десь перевозять навіть не людей, а повітря. Ось, а якщо вже затвердили, ну, тобто як, вийдуть на рух маршрутні автобуси, яка взагалі буде ситуація, які взагалі будуть економічні збитки? Тому що якщо поки що так тариф не зросте, принаймні на період карантину, чи не означає це, що міська рада візьме на себе так покривати якісь, можливо, певні збитки, витрати якісь певні? Світлана, дивіться, комісія прийняла рішення, щоб дозволити всім, по всіх маршрутах приватним перевізникам довіз по спецпроїзних всіх працюючих громадян. Тому комісія дозволила, вони виїхали. Перед комісією в той день було засідання виконавчого комітету, де виконавчий комітет дав пропозицію тролейбусному управлінню і в тому числі комісії розглянути питання про те, що в час пік побільше випускати тролейбусів для того, щоб можна було це зранку і вечором. Тобто медпрацівники, які їдуть на роботу, щоб вони могли усі доїхати з того ж гравітону, доїхати до лікарень на роботу. А в період обіду, коли там чітко ж кожен головлікар надав графік роботи своїх працівників, коли вони можуть доїжджати. В період обідньої перерви менше кидати тролейбуси для того, щоб не возили повітря тролейбуси. Тоді ми проїхалися, члени виконкому проїхалися по місту і бачили, зафільмували, зняли на відео, що тролейбус, спарений ХЕС тролейбус, везе одну людину, двоє через людей. Через 3 хвилини їде наступний тролейбус. Да, і везе знову двох людей. Ми запропонували комісії розглянути питання, обмежити в обідню перерву, пустити меншу кількість тролейбусів. Ну, Олексій Павлович сказав, що ну, їдуть 22 тролейбуси, ну, а в час пік їдуть 40 тролейбусів чи 46 тролейбусів. Вже ж менше. Комісія не підтримала пропозицію членів виконавчого комітету і на сьогоднішній день всі ці довіз повітря будуть компенсувати всі чернівчани, тому що це буде компенсація з міського бюджету. Хочу сказати, що чернівчани мають розуміти, що сьогодні 90% комунальних підприємств міста Чернівців є збитковими. І сьогодні кожен чернівчанин, який платить податок, платить два рази і за проїзд в тролейбусі, і навіть якщо він не їздить в тролейбусі, а їздить приватним авто, то все одно він платить в тролейбусі два рази. Кожен чернівчанин, якщо в нього є автономне опалення або є пічка, все одно так або інакше платить теплокомуненерго, тому що дотації для цього комунального підприємства не дотації. Наполягаю на тому, щоб це все-таки озвучувалося як покриття збитків комунального підприємства. А покриття збитків – це значить неефективний менеджмент і значить керівники таких підприємств мають нести відповідальність. На сьогоднішній день частково із-за того, що був карантин і економічна криза,
але більша, тому що ще й до карантину вони були збитковими, більша частина комунальних підприємств є збиткового, які потребують покриття збитків саме з міського бюджету. Провал у міському бюджеті є величезний, і ми це дуже швидко почуємо. І тоді, коли каже міський голова, що на боротьбу з коронавірусом потрачено 100 мільйонів з міського бюджету, то я попросила фінуправління підготувати мені таку довідку, чи потрачено, і на що розписати, на що потрачені такі величезні кошти на боротьбу з коронавірусом, з епідемією, то фактично там трошки більше, ні, навіть не більше, 29 чимось мільйонів потрачено на боротьбу з коронавірусом. Інші, як мені пояснюють, ну вони десь виділені, але ще не потрачені. Тобто вони є на рахунках. Тому чітко можу заявити, що всі ці кошти, які покриваються, беруться з міського бюджету і покриваються збитковість комунальних підприємств, вони беруться з чогось. Вони беруться з ремонту доріг, вони беруться з непобудованих дитсадків, вони беруться з невідремонтованих фасадів і таке інше. Тобто ці кошти ніхто нам не дарує. Чернівчани платять в бюджет міста податки і вони хочуть жити в комфортному місті. Тобто навіть по тих же перевізниках, по тих же тролейбусах, ну, це чернівчани готові платити, але вони хочуть бачити покращення, розумієте, а його немає. У мене була і пропозиція, як вийти з цієї ситуації. І пропозиція була сьогодні в чернівчан, доволі такі пані, якщо я не помиляюся, з банку, працівниця банку, вона давала сьогодні пропозиції на засіданні виконкому. Пропозиція була такі доволі хорошою, там було зерно істини, але до таких пропозицій це значить, що міська влада має проводити обговорення з мешканцем, має дослухатися до таких мешканців, які дають пропозиції і брати їх до виконання. Ну, це серйозна і важка робота очільнику міста, спілкуватися з громадою, говорити, багато тратити часу на це спілкування і знаходити зерно істини і саме основне втілювати це, а не говорити про те, що ми розробляємо механізм винесення на аукціон прибудинкових територій для приватних паркувань. Сьогодні всі шоковані були, члени виконкому, депутатський корпус, чиновники міської ради. Задаю всім питання, а з ким проговорював міський голова таке питання? Ніхто нічого не знає. Тіха сам з собою. Знаєте, я уривчасто дивилася сьогодні виконавчого комітету, в принципі, я майже завжди шокована із того, що відбувається. До речі, про те, що чернівчани готові платити, вони дійсно готові платити. Але те, що ви сказали, має бути комфорт, має бути дотримання графіку руху, ввічливий, в принципі, водій. І, знаєте, не їхати як оселедець в банці в цій самій маршрутці. Вони готові платити. Але не за те, що ми зараз їдемо тут в такому стані, в якому зараз, до речі, маршрутки. Я б хотіла ще буквально, в нас не так знову ж таки залишається багато часу. Але обіцяла собі, що запитаю, тому що два дні вже поспіль дощить. А в нас, коли дощить, це апокаліпсис і видно... Венеція. Так, і це видно, як, знаєте, це видно так, газдувати по-чернівецьки. Якби Олексій Павлович прийшов на ефір, знаєте, це була б тема, як газдувати по-чернівецьки. Я слухала те, що він говорив, він сказав, що нічого катастрофічного не сталося для нього. Але я собі, знаєте, думаю, якщо ще буде таких 2-3 дні рясних дощів, місто залишиться без доріг. І тоді яка буде аргументація Олексія Павловича? Хто буде винен? Депутати чи дощі будуть винні? Тобто, коли міський голова каже, що нічого катастрофічного не сталося, він не бере до уваги, як він каже, кілька затоплених квартир, будинків, підвалів, кількість затоплених автомобілів, власники яких мають зараз великі кошти вкладати, щоб замінити двигуни тим автомобілям, які втопилися. А всього-навсього треба розуміти, що в місті є 7 проблемних зон, де потрібно постійно чистити зливові мережі. Постійно чистити. Тобто, має бути відповідальна особа в департаменті житлово-комунальному, яка має чітко слідкувати за тим, щоб два рази в місяць
чистилися саме ці проблемні зони. Тобто туди попадає листя, туди попадають папери, якісь окурки і таке інше. Воно ж все там забиває цю зливову мережу і все. І ми бачимо, що робиться на вулиці головній, що робиться на проспекті, залізничний вокзал. Це жахлива ситуація. Говорити про те, що катастрофічно нічого не сталося в той момент. Ну, можливо, міський голова не бере до уваги тих кілька чернівчан, які зараз реально в збитках є через втоплені авто, або тих кілька чернівчан, яким затопило квартири, магазини, приватні будинки. Міський голова сьогодні пише, що з вулиці Яблунівської змело гравій, і його треба зібрати, бо то не наша територія, наша територія. Звичайно, що треба зібрати, звичайно, але це наймалесенька та частиночка роботи, яку треба зробити. Але треба вже не ліквідовувати наслідки, а треба наперед не допустити цих катастроф і цих наслідків. Почистити зливові мережі два рази у місяць і не мати оцього, що ми маємо. На вулиці Руській просто закатали асфальт замість того, щоб почистити. От оце називається рішення проблеми, розумієте? Вулиця Руська... Це ви про допис Лесі Михайлюх? Так, так. Читала. Читала. Ну, ось так, в принципі, розумієте, ось такий варіант рішення. От, власне, дякуємо, звичайно, чернівчанам, які роблять такі публікації. Ми можемо, в принципі, стежити теж за ситуацією в місті. Але, знаєте, на сам кінець, тому що вже практично тут кілька секунд. Для міського голови, мабуть, катастрофа – це коли якби були повалені дерева і, знаєте, збої в електропередач. От, тому, на жаль. Я, направду, дякую, що ви сьогодні роз'яснили дуже доступно чернівчанам, на якому боці, власне, поки що чинна влада, чи хтось чує, знову ж таки, в ратуші чернівчан і, власне, позицію, зокрема, вашу і, в принципі, виконавчого комітету. Я думаю, що чернівчани дослухаються і все ж таки нарешті прозріють. Дякую за сьогодні. Вам дякую за запрошення. Дякую глядачам, що були з нами і почули керуючу справами виконавчого комітету Чернівецької міської ради Антоніну Бабюк. До зустрічі вже скоро.